Триває наш прямий ефір, і вечір виборів плавно переходить у ніч виборів. Ми бачимо, що вже 23-я година, і ми зараз аналізуємо про чинники цієї виборчої кампанії, яка завершилася. І наша журналістка Ірина Гришко щойно повернулася з прес-центру партії регіонів, де оприлюднювався черговий екзит-пол цих виборів, оскільки черкаси стали предметом уваги не лише з боку міжнародних спостерігачів, а також і соціологічних служб, які робили попередні заміри активності черкащан та їхніх політичних уподобань. Отже, Ірино, за кого проголосували черкащани за даними цієї соціологічної служби, яка здійснювала екзит-пол? І що це за служба? Добрий вечір, шановні телеглядачі. Отже, Центр соціологічних і маркетингових досліджень міста Києва «Соціс» оприлюднив свої результати. Не буду тримати інтригу і перейду до цифр. Отже, на мерських перегонах лідером став Сергій Одарич – 40,4%. Друге місце посів Микола Болотецький – 13,6%. Третє місце у Євгена Влізло – 12%. І два передостанні – це Віктор Білоусов і Володимир Мамалига, які, відповідно, набрали до 10%. Друге питання цього соціологічного дослідження звучало так. За яку політичну силу ви голосували? Відповідь черкасці дали наступну. За Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» проголосували 21,1% черкасців, за партію «Вільних демократів» – 19,6%, третє місце – партія регіонів – 14,8%, компартія і фронт змін – більше 5%. І крім цього, ще це п'ятірка лідерів, а ще крім них більше 3% набрали ще дві партії – це «Екологія і соціальний захист» та партія «Удар». Відповідно, вони теж матимуть шанс пройти до міськради. Стосовно самого дослідження, можу розказати, що Олександр Тишковський, менеджер проєкту в Черкасах, розповів таке, що під час дослідження опитали більше 2000 черкащан, на дільницях працювало по 2 фахівці. І працювали вони на 45 виборчих дільницях, нагадаю, з 122, які є в Черкасах. Яка ще цікава інформація? Ну, стосовно того, що за пана Білоусова голосувало більше пенсіонерів. Щодо Сергія Одарича, то його електорат – це люди різного віку рівномірно. І ще цікавий момент, який хотілося повідомити, це те, що за Одарича Олега Олександровича проголосувало 0,7%. Цікаво, тобто певна кількість голосів все-таки відійшла двійнику чинного мера. Так, і щодо похибки. Похибка стандартна, 2 і, можливо, навіть більше відсотка. Але вона не стосується ще спеціальних дільниць, оскільки дослідження проводилося тільки на звичайних дільницях, спеціальні лікарні і інші не входили до цього списку. Дякую дуже, Ірино. Нагадаю, щойно Ірина Гришко оприлюднила результати екзит-полу, який проводила соціологічна служба «Соціс». І за даними цього екзит-полу, знову-таки переможцем виборів до Черкаської міської ради стала партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І я представляю ще одного гостя нашої студії – це голова Черкаської міської організації партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», депутат Черкаської міської ради Наталія Валеріївна Коваленко. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Глядачі, дозвольте мені від імені Черкаської міської партійної організації «Батьківщина» подякувати всім вам, хто віддали голоси за нашу політичну силу. Я відверто кажу, що приїхала тільки з дільниці, тому що відповідаю за 30-й округ в 33-й школі, тому у мене, знаєте, такі зараз емоції, бо я залишила дільниці якраз в самий такий момент, коли почали скриньки, значить, вскривати. Тому щиро кажу, що хвилююсь, як взагалі-то екзит-пол – це одна справа, а головне, щоб дійсно нам зберегти той результат, який вже ми маємо в цих скриньках.
Звичайно, Наталю. Ну, ми бачимо, що за даними екзит-полу, вони ці результати не дуже між собою відрізняться. Тобто, фактично, більшість голосів, якщо вдасться захистити результат, отримає партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Як ви бачите далі розвиток стосунків у міській раді нового скликання, Наталю? Ну, давайте, по-перше, все прорахуємо, і не треба забувати, що ми говоримо тільки про 30 депутатських мандатів, які отримуються за списками. І ще у нас є 30 мажоритарних округів, одномандатних. Так, і тому ми дуже сподіваємось, що такі ж високі результати по нашим кандидатам будуть на цих округах, і ми отримуємо значно більше мандатів, ніж тільки за списками, за пропорційною системою. Тому про конфігурації говорити ще зарано, на мій погляд. Давайте дочекаємось результатів. Але ще раз хочу сказати просто велике спасибі всім людям, які підтримали нашу політичну силу. Незважаючи на те, що, ви знаєте, блок Юлії Тимошенко після прийняття нового закону не міг йти вже в тому вигляді, в якому він був на останніх виборах. Ну, і йшла фактично партія «Батьківщина» під керівництвом нашого лідера Юлії Тимошенко. І я дуже щаслива з того, що наші виборці розібрались і підтримали партію «Батьківщина». Звичайно, це так. Ну, ви, до речі, Наталю, очолили організацію в дуже непростий час. Відбувалися і президентські вибори, і перехід в опозицію. І як ви вважаєте, за рахунок чого вдалося навіть у таких непростих умовах зберегти лідерство «Батьківщини» в Черкасах? Ну, перш за все, за те, що у нас є такий лідер, як Юлія Тимошенко, яка, ви знаєте, що на Черкащині на президентських виборах вона зайняла перше місце, так, отримавши понад 60% голосів виборців, і завдячуючи тому, що у нас є такий лідер. Ну, хочу щиро вам сказати, що дуже нелегко було працювати, оскільки дійсно отримала організацію після того, як попередній керівник Володимир Іваненко перейшов в правлячу коаліцію. Трошки були наші партійці розгублені, була певна, знаєте, як розчарування. Зневіра, можливо. Зневіра, так. Але ж, тим не менше, що наші виборці довіряють політичній силі, і я сподіваюся, що ми виправдаємо їх довіру, і вони ніколи не пошкодують за свій вибір. Ну, ми чули такі заяви з боку представників влади про можливість отримання результату на виборах 70%. Це я кажу про заяву Сергія Тулуба, очільника обласної організації партії регіонів. Ірино, ви були присутніми під час оголошення екзит-полів. Розкажіть, будь ласка, про враження, як зустріли черкаські регіонали. Ми будемо з ними ще спілкуватися у прямому ефірі, але цікаво вашу оцінку почути. Чи чекали вони на такий результат виборів? На жаль, відповісти я зовсім точно не можу, оскільки прес-конференція представників міської і обласної організації партій відбувалася вже після оприлюднення результатів, але загалом в самому приміщенні панує досить такий спокійний, нормальний настрій. Я думаю, що результати їх задовольнили. Ну так, тобто вони не сумують, тому що не набрали 70%, це так? Ну, я думаю, так, тому що ще ж не кінець. А, навіть і так. До речі, з цього виходить якраз наступне запитання до вас, пані Наталя. Якщо, скажімо, дійсно, що ми бачимо, тривають підрахунки результатів, і нас ще може очікувати повна несподіванка результатів виборів по мажоритарних округах. Які заходи застосовує партія «Батьківщина» для того, щоб захистити результати? Ви знаєте, ми маємо дуже складну ситуацію по нашим дільничним виборчим комісіям, по нашому представництву. Тому що більше 50 дільничних комісій взагалі не представлені там члени комісії від партії «Батьківщина». Але ж на кожній дільниці зараз працюють спостерігачі від нашої політичної сили. Там, де є члени комісії, це трошки легше робити. Але я дуже сподіваюся, що при тій кількості спостерігачів і маючи вже результати екзит-полів, у нас все ж таки, ну, думаю, що вдасться захистити, всі голоси будуть збережені і результати будуть встановлені саме в тих пропорціях, в яких вони є вже в скриньках.
Ну, принаймні, у нас вже є дані екзит-полу, і треба буде орієнтуватися далі, наскільки вибори відповідатимуть стандартам демократії та чесності. І триває наше інтерактивне опитування стосовно того, чи складно вам, шановні глядачі, було зорієнтуватися у виборчому бюлетені. Якщо вам доводилося вчитуватися в бюлетень, телефонуйте 35-03-55. Якщо ж ви йшли на вибори уже зарані, знаючи про те, який номер у бюлетені матимуть ваш улюблений кандидат або політична сила, телефонуйте 35-31-64. Також ви можете прямо зараз зателефонувати у студію із запитаннями до гостей нашої студії. Це Наталія Коваленко, голова Черкаської міської організації партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та журналіст телеканалу «Віка» Ірина Гришко, яка щойно повернулася з прес-конференції, де було оголошено ще результати ще одного екзит-полу, який проводили на виборах у Черкасах. І щоб зателефонувати, достатньо дізнатися номер і зробити це. А номер 37-53-33. Шановна Наталія, як ви взагалі вважаєте, чому, скажімо, партії влади у нас так історично складаються, вони не досягають той результат, який собі зарані планують? Це менталітет черкащан, особливості певні? Ну, ви знаєте, я все ж таки чомусь дуже вірю, що на Черкащині більше симпатиків саме партії «Батьківщина», і все ж таки результат для нас є прогнозованим. Я сподіваюся, що він буде навіть ще більше, ніж в екзит-полі. А стосовно того, що партія влади, можливо, вони ставили занадто високу планку, яку, ну, напевно, самі не вірили в те, що її реально досягнути. Побачимо, що буде на мажоритарних округах. Можливо, все ж таки ще мали значення ті кандидати, які були представлені в різних списках. Ви знаєте, що політична сила партія «Батьківщина», ми очищення пройшли. У нас в списках не було депутатів, які кандидатів, які в попередньому скликанні голосували за антисоціальні рішення. Але, тим не менше, вони були представлені в списках різних політичних сил. Можливо, це також зіграло і вплинуло на той результат, який є. Тому що в партії влади якраз були представлені люди, які були, якщо не в цьому скликанні... Ми так, це бачили. Да. І маємо дзвінок у студію. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Я хочу вас запитати таке. Чи мають право депутати розсилати людям, забирати бюлетні і приходити додому із скринькою, коли це зовсім здорові люди? Ми з 89-ї дільниці. У нас сьогодні був дуже великий скандал на цій дільниці. Поприходили люди, і ми стояли по 40 минут, поки їх шукали в списках, і відповідали, що вони повинні сидіти вдома, бо до них прийдуть. Це зовсім здорові люди. Коли поряд стояли люди з паличками, інваліди, це було зроблено для того, щоб люди не проголосували, я так поняла. Зірвати вибори, так? Спасибі, це дуже важлива інформація. Як прокоментуєте? Ну, ви знаєте, звичайно, тільки що ми з вами почули про серйозне порушення виборчого законодавства на одній з виборчих дільниць. І хочу вам сказати, що дуже багато було зафіксовано, в тому числі нашими спостерігачами, різноманітних порушень на дільницях. Я сподіваюся, що вони суттєво не вплинуть на результати виборів, але тим не менше, ті порушення, які нам вдалося зафіксувати, про них складені відповідні акти. Наталію, скажімо, якщо результати остаточні, які вже будуть зафіксовані в протоколах, вони надто відрізнятимуться у гірший бік від результатів екзит-полу. Що ви плануєте далі робити в такому випадку? Чи існує у вас сценарій дій? Ви знаєте, ми будемо діяти виключно в межах чинного законодавства. Там, де будуть, звичайно, складені акти про порушення, ми будемо їх запускати в дію. Там, де будуть порушення при підрахунку голосів, ми це побачимо. Але які там можуть бути задіяні технології, я сподіваюся, що враховуючи таку явку, все ж таки сфальшувати буде нелегко. Зрозуміло. І слухаємо наступне запитання. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. У мене вопрос такий. Почему я, мне 20 лет, я не могла проголосовать ни в президентских выборах, ни на этих. Меня в списках не было. А моего деда, которого нету 9 лет, ему пригласительные пришли. И так как я не смогла проголосовать за человека, которого я хотела бы видеть мэром города. Спасибі за дзвінок. Наталю, ви, до речі, працюєте керуючою справою Придніпровського райвиконкому. Чому от справді така складна ситуація, на вашу думку?
зі списками? По-перше, на час виборчої кампанії я перебувала у відпустці. Звичайно, звичайно. Так, цей процес на своїй посаді я не контролювала. Але хочу вам сказати, що, звичайно, те, що ми почули, це свідчить про недопрацювання відділу реєстру виборців. Напевно, не були внесені вчасно зміни. Але, знову ж таки, вони отримують інформацію від правоохоронних органів, від відділів РАКСу і від інших підрозділів, які несуть за це відповідальність. Ми звертались до всіх виборців з проханням все ж таки прийти завчасно і перевірити, чи ви є в списку виборців, чи ні. Можна було сьогодні також прийти